Досконала музика, як і присутність коханої людини, дарує однакові емоції. Найяскравіше щастя, яке можливе на землі. Так казав французький письменник Стендаль. Сьогодні покажу вам світ прекрасних звуків і слів. А тому вимикайте телефони, завершуйте усі свої справи і занурюйтеся зі мною у цю гаму природних мелодій. Разом з нами гурт «Фіолет». «Фіолет» – український музичний гурт із Луцька, стиль поп-рок. 2009-й відіграли свій перший повноцінний концерт тривалістю в 25 хвилин. 2010-й зіграли на розігріві у гурту «Бумбокс», презентували інтернет-реліз дебютного міні-альбому «Трохи тепла». 2011-й випустили 2 міні-платівки, ігри з датами в календарі, а також 10 тисяч гривень в небо. Здобули гран-прі на фестивалі «Тарас Бульба» у Дубні. 2012-й створили студійний альбом під назвою «Rock and Love», в підтримку якого об'їхали 15 міст. Склад – Андрій Олексюк, Микола Тимощук, Єгор Грушин, Валентин Моронюк та Сергій Мартинюк. Навесні 2014-го «Фіолет» вирушив у концертний тур на підтримку своєї нової платівки, в рамках якого відвідали 15 українських місць та частково Білорусію. У нас було дуже багато переживань з приводу потреби проводити тур в ці дні, зважаючи на політичну ситуацію в країні, але все-таки зупинились на тій думці, що музиканти зараз не можуть бути соціально байдужими людьми, і кожен має продовжувати робити свою роботу, а ми, як та частина соціуму, яка якимсь чином впливає на молоде покоління, зокрема якимись правильними там меседжами, повинні говорити про ці речі сцени. І багато людей, які писали з Сходу Півдня, які нам пишуть, що для нас, от жителів Харкова, наприклад, прийти на концерт такої групи, як «Фіолет», це не просто прийти на концерт і почути, це ціла громадянська позиція. От, і на Заході, там, в центральній Україні, на концертах не кричать «Слава Україні», а в Харкові, в Херсоні і в інших містах кричать. І вивішують прапори жовто-сині. Але сподобалося всюди, бо що на Сході співають наших пісень прекрасною українською, хоча шанувальники російськомовні, і що тут на Заході, всюди приємно. У сторіці дні за днями, фільми з почуттями, ти жмуришся. Хто був тут до нас і хто прийде за нами, не чуєшся. Вчора ще були, тепер лягли піснями, хвилююся. Хочеться на вихідних до мами. Передавай привіт у моє останнє літо, коли я можу мовчки на потяг сісти, втекти останнім рейсом і не шукати сенсу у цих прибитих пилом днях. І врешті ти цього літа так багато малюєш, говорю тобі пошепки, робиш вигляд, не чуєш. Скільки ще після нас в цих фарбованих стінах малюватимуть світло і любов на картинах. Передавай привіт у моє останнє літо, коли я можу мовчки на потяг сісти, втекти останнім рейсом і не шукати сенсу у цих прибитих пилом днях. І врешті все написане нами, рядками, піснями, нехай летить поза очі. Майбутнє словами десь проросте між травою і новими людьми. А ми були тут з тобою, тут були колись ми. Все як в Кустуриці, дні за днями.
мої фільми з почуттями, ти жмуришся. Хто був тут до нас і хто прийде за нами, не чуєшся. Вчора ще були, тепер лягли піснями, хвилююся. Хочеться на вихідних до мами. Фіолет живе у Луцьку. Хлопці скаржаться, що в основному на головних сценах їх міста звучить низькопробний поп-продукт. Місцевим виконавцям, які грають живу музику, простору не залишається. Така тенденція характерна не лише для Луцька. У такому стані сьогодні вся українська рок-сцена. Коли в 50-х, 60-х роках в Америці і в Західній Європі вже грали повним ходом джаз, блюз, рок-н-рол зароджувався, тут всі ці роки впритул до 90-х естрада процвітала, з якої виріс сучасний шоу-бізнес, тенденції якого і далі домінують в музичному просторі Центрально-Східної Європи, мабуть, всієї. І стандарти поп-культури як такої, вони витісняють рок-сцену на такі задвірки, що молодим тим же гуртам пробитись в нашій країні, не маючи ні зв'язків, не маючи ні потрібного виходу на інфраструктуру, дуже важко. Тобто ті команди, які в нас починали з 90-х, там Скрябін, ВВ, Океан, вони ще тримаються якоїсь там планки. В 2000-х роках дуже мало, всередині 2000-х молодих команд з'явилося. За останні роки я там пригадаю хіба Оторвальд і ще там буквально декілька на пальцях перерахувати на очах моїх, не просто як музиканта, як організатора концертів в Луцьку рідному. За останні років 6-7 створювались десятки команд, з них не лишилося нічого. І те саме я помічаю по сусідніх містах і так далі. Я не хочу сказати, що українці не роботящі люди, але стикаючись з мінімальними труднощами, музиканти складають руки. В той час, коли музика, як і будь-який бізнес, хай я меркантильно зараз трохи говорю, тому що хто б що не говорив про чесний рок, але кожен музикант своєю музикою хоче заробляти гроші. У нас є 2 клуби всього-навсього, кожен який містить по 100 людей, може вмістити, це максимум. Тобто, коли до нас приїжджає, наприклад, рідний Тартак, вони грають в клубі, який вміщає 100 людей. У нас ще був концертний зал кінотеатру «Промінь». Це важко назвати живими концертами повноцінними, тому що є 1000 сидячих місць, є величезна сцена і між місцями і сценою 1,5 метра проміжку. Останній концерт, який я пам'ятаю в Луцьку, це туровий концерт гурту «Бумбокс». Вони грали в драмтеатрі. Тобто команда хай грає не край там двіжову музику, але це музика, під яку можна повідриватись на лаунджі і так далі. Тобто те саме, драмтеатр, 600 людей сидять і як в оперному театрі споглядають за бумбоксом. Вігвам – нове продовження еклектичної традиції гурту, яке стало підсумком напрацювань 2013-го. Вігвами слугували індіанцям ритуальним місцем очищення та відродження. Змінився наш клавішник, змінились трошки підходи до гармонії в музиці. Ми стали трошки більш гітарно-рок-н-рольнішими і, мабуть, подорослішали. Я як автор пісень, так наскільки я можу більш-менш об'єктивно оцінювати себе в контексті того, що я пишу, то додалось трошки мудрості, виваженості якоїсь життєвої, максималізму трошки поменше. Не то, що внутрішнього драйву якогось емоційного менше стало, ні, просто якось на багато речей мудріше стали дивитися. Символічно Вігвам – це для кожного потенційного нашого слухача, хто слухав альбом, хто його захоче послухати чи послухає в якомусь майбутньому, це можливість хоч трохи стати кращим і відчути себе. Бо я завжди, коли в мене запитують, для чого ви займаєтесь музикою, про що ви в своїх піснях співаєте, то я говорю про те, що ми достукуємося до якогось потенційного людського щастя. А що таке для мене людське щастя? Це коли людина перебуває на своєму місці, коли вона саме з тими людьми, коли вона займається своєю улюбленою справою, коли вона робить щось не з потреби, а з власного бажання. Те, що колись Сковорода називав сродною працею. Він говорив, що повноцінно щаслива людина – це тільки та, яка працює по душі своїй. Можна говорити, що ми побудували в альбомчику свій вігвамчик. Такий фундамент заклали нового Фіолету. На сьогодні у доробку Фіолету кілька кліпів. Їх пісні тематично багатогранні – від соціальщини до любовної лірики. Точно як і аудиторія – від школярів до їхніх бабусь та дідусів. Але найчастіше основною аудиторією залишаються таки
жінки прихильниць, та. І я цього не соромлюсь, ми хлопчачий колектив, це нормально. Хоча хлопців теж на концертах вистачає. Але для жінок грати приємніше, вони набагато відданіша публіка. Я пам'ятаю, коли ми робили кастинг на цей 21 грам, мені щось близько 400 листів прийшло з дівчатами. Бо я там написав у себе в сторінці, що треба довговолосу дівчину, бо режисери наші мали таку задумку. Я тоді просто вразився, скільки на заході України гарних дівчат. Ні, я і так підозрював, що з цим у нас все прекрасно, на відміну від інших сфер життя. Але залежно від кліпу, я особисто люблю цікавих дівчат, які не тільки зовнішньо гарні, а вони внутрішньо багаті, яких є що почерпнути, окрім мімічних їхніх даних. А ми з дуже різними людьми працювали. Це в основному молоді режисери, там про якісь суми мова не йшлась. Там були гонорари, але чисто символічні, про які там нема навіть сенсу говорити. Це були із Києва Андрій Приймаченко, режисер молодий, але який достатньо популярні соціально-патріотичні ролики знімає. Це і львівські, і івано-франківські були кліпмейкери, але теж молоді команди. Ну, це проблема. Я вважаю, що в нас на сьогодні немає жодного більш-менш адекватного кліпу, за винятком одного відео на пісню «21 грам», який ми знімали за 2 годинки спонтанно з командою моїх земляків із міста Дубно. От. Я вважаю, що наші справжні кліпи ще попереду. 21 грам моєї душі, невагомість розкладена на обличчя і вулиці, атоми щастя, і як вийде тобі, забігай якось в гості, поділюсь і не щуєшся, як розкаюся я у словах, що не сказаних, і як правда моя стане світлом вечірнім, стали іншими ті, з ким хотів, та не склалося, і історія наша все по колу, й не вірю я, що на поверхні спокійніше, ніж на дні. Запам'ятай ці дивні і бентежні дні. Випадкові авто зблизьки світла фіксують легкі ще відчуття, ніби я це не я, ніби просто мозаїка з музики років. Перехрестя столичні кличуть ночами спокій, розкладаєш на атоми щастя життя, стали іншими ті, з ким хотів, та не склалось, все по колу й по колу, і не вірю їм я, що на поверхні спокійніше, ніж на дні. Запам'ятай ці дивні і бентежні дні. Білі стіни, як сканером, бачу крізь і немає тої легкості чаю на двох на даху. Зупиняємо перше таксі і тікаємо десь подалі від всього. Я ніяк не прийму, що на поверхні спокійніше, ніж на дні. Запам'ятай ці дивні і бентежні дні, що на поверхні спокійніше, ніж на дні.
Творчий, талановитий, амбіційний Сергій інтенсивно працює над собою та гуртом. Крім цього, має ще декілька музичних проєктів і, звісно, віршує. В пошуках музи переважно не буває. Для натхнення йому потрібно не так багато. Мене спокій надихає. В мене немає такого поняття, як муза, натхнення, там ще щось. Я коли маю можливість сісти вдома або будь-де вимкнути телефон, інтернет, і всі проблеми, дістати записник і писати. Я особливо багато часу на пісні не трачу, тому що пишу їх потоком свідомості. Все, що запинається після першого куплету, я викидаю, тому що я намагаюся пісню на одній емоції якісь писати. І спокій дає мені можливість виговорюватись вільно. Нам вдається заробляти таким чином, щоб не витрачатися ні на записи, ні на кліпи. Тобто це все зароблені гроші. Плюс є якісь невеликі частини гонорарів, які ми собі беремо, хай це невеликі гроші, як музиканти, але при цьому більшість наших музикантів продовжує працювати на інших роботах, хай вони дотичні частково з музикою. Бо, наприклад, наш барабанщик та басист викладачі в музичних школах. Я з клавішником нашим займаємося суто музикою. І гітарист наш банко працює. Тобто суміщаємо, наразі все вдається, попри те, що в нас активний і концертний графік, і репетиційний, тобто нарікань особливих не було. Але хотілося б, звичайно, не тратити свій час на якісь інші речі, бо ми вже навіть в роботі над записами, над концертуванням вже відносно професійно до цієї справи підходимо і хочеться вже якогось нового рівня. Але нового рівня дуже важко на нього вийти, не маючи серйозних капіталовкладень, бо вони все-таки потрібні для хорошої рекламної роботи, для хорошого менеджменту. А виходити на продюсерів столичних, які зараз пропонують якісь контракти, такі були, але нас ці контракти не влаштовували. На сьогодні «Фіолет» – один із найбільш гастролюючих молодих гуртів України, який отримав схвальні відгуки як від музичних критиків, так і колег із відомих українських гуртів. Вони – регулярні гості багатьох українських фестивалів. Та все ж добре пам'ятають свій найнестандартніший виступ. Багато де виступали, але, мабуть, на фурі байкерській. Ми грали колись у 2010 році на байкерському зльоті. Це просто КАМАЗ під'їхав, розкинулися стінки, одна, друга, третя, апарат вже там стояв, мої носки висіли вже над землею, тому що місця не вистачало, вже в спину барабанна установка. Було комедно. Стилістичні образи команди розвивалися від прифанкованого року до альтернативного поп-року з жорсткішим звучанням на концертах. Наразі команда стилістично не позиціонує себе жодним чином. Вони не обмежуються рамками, легко експериментують із звучанням від акустично-джазового варіанту до альтернативної агресії. Це дуже мінімалістичні експерименти. Тобто барабанщик у нас просто багато років за кордоном грав джаз, фанк, такі всякі речі, то його школа. Басист наш він взагалі класик-музикант. І я взагалі все життя слухав, окрім Земфіри і якоїсь ще лайтовішої музики, я все життя насправді слухав панк і хардкорі. І багато концертних варіантів наших пісень звучать абсолютно по-іншому, ніж вони звучать в студійному звучанні на альбомі. І того і так виходила, така еклектика, мішанина і так далі. Але я не вважаю, що ми десь там чистий фанк граємо, ще щось. Ми граємо живу поп-музику, доступну. Я не хочу її вкладати в якісь там стилістичні ці. Для мене зараз взагалі все поп-музика, якщо розібратися, все, що робиться. Навіть в андеграунді глибокому, всі металкори, пост-хардкори, це для мене така поп-музика, зважаючи, що вона робиться за канонами західних усіх моментів і так далі. Тому я взагалі вважаю, що на 21 століття стилістичні оці всі ярлики це смішне і недолуге, і недоречне, що головне. З українських виконавців мені подобається гурт «Димна суміш», які вже нині почили в історії вже декілька років, як з російських виконавців. Наприклад, я з 6 класу слухаю Земфіру, і це людина, яка мене змусила колись почати писати і співати і так далі. До сьогоднішнього дня я живу від альбому, від вінілу до вінілу. А з зарубіжних дуже багато музики. Просто як я зараз почну перераховувати всі команди, то це довго буде.
дому і фото твої, як слова безмовні, посміхаються мило, і я захлинаюсь від відчаю. Я не маю нікого, хто б мене так слухав. Я ховаюсь від всіх і всі інші рухи. Я давно не боюся слабким бути поміченим. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я. Я маю так мало, і ти все знаєш, як я цілую телефон, коли ти засинаєш, але ті доторки чужі, вони порвали віддане тобі серце. І я не маю більш нікого, хто приходив до мене, хто побіймав мене такого, коли я сходжу зі сцени, хто знав, що я віддам для неї все, що маю, не лишивши для себе. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я. І ми підводимо підсумки, і нові пісні не долітають туди, куди б хотілось мені. Я не здатен сказати щось більше, ніж пісня ця. Як я закрив тобі світ, так ти закрила мої сонця. Як я закрив тобі світ, так ти закрила мої сонця. Цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я, ніхто, як я. У Закарпатті гурт не вперше. Виступили в ролі хедлайнерів на альтернативному дні міста. Компактний, європейський та розмаїтий в плані інтернаціональності культур Ужгород надовго їм запам'ятався. Мені подобається взагалі відчуття, що я ледь не в іншій країні опиняюся. От коли ми вже їдемо там в Мукачево, ці вулички такі з приватними будиночками, сам настрій в Ужгороді, от він у нас в Луцьку по-іншому, по атмосфері, так само і в містах там Рівному, Житомирі і так далі. Тут відчувається чи то близькість до Європи, чи навіть не знаю, але люди живуть в якомусь своєму замкнутому просторі. Я не знаю, можливо, це географічний детермінізм, гори так впливають, вони вас закрили від всього світу, тут ви живете собі на лаунджі. Ну, звичайно, мені циганське гетто ваше сподобалось. Минулий раз я приїжджав до знайомих своїх в Ужгород. Я зацінив, такого ще не бачив. Ми вийшли там з машини, прогулялися, поговорили з місцевими жителями. Це щось таке з фільмів Кустуріці.
Закохані очі прихильниць, емоційний запал слухачів і єдність душ. Найголовніший результат творчості гурту «Фіолет». Які все ж таки багатогранні, експериментальні та щирі українські команди. Цінуйте українське. Побачимось!